Шановні колеги, ми раді вас вітати на сьогоднішній зустрічі про скринінг психічного здоров'я немовлят і дітей раннього віку, які знаходяться на спектрі фетального алкогольного порушення. Даний захід проводиться і організовується Центром здоров'я і розвитку коло сім'ї в межах україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України», який реалізовується за підтримки Швейцарії, а також Міністерства охорони здоров'я. Мене звати Мар'яна Єсов, я буду координувати нашу сьогоднішню зустріч у Zoom та на YouTube-каналі Центру. Хочу нагадати, що сьогоднішня зустріч входить в цикл навчальних зустрічей для сімейних лікарів і педіатрів, і ми завершимо з вами цей цикл аж у весні. Після цього ви зможете отримати доступ, аби згенерувати свій електронний сертифікат, пройти на основі цього тестовий контроль, а також отримати доступ до всіх інформаційних та презентаційних матеріалів доповідачів, які зараз з вами будуть працювати. Я дуже радо хочу представити нашого дорогого колегу, який буде мати сьогодні доповідь. Це є професор педіатрії Орегонського університету в Сполучених Штатах Америки Роберта Нікеля, а також нашу дорогу перекладачку пані Олю Тишковець. Запрошую до сьогоднішньої зустрічі. You're welcome, Robert. Is it my turn? Yep. Добрий вечір, everyone. Thank you for joining us. This is the third presentation in our fall and winter webinar series on infant, toddler, behavior, and mental health disorders. And today, we're going to be talking about prenatally substance-exposed infants with a special focus on children with fetal alcohol spectrum disorders. Усім добрий вечір. Дуже дякую, що доєдналися. Це вже наша третя зустріч або третій вебінар в рамках серії осінніх, зимових та весняних вебінарів на тему психічного здоров'я немовлят і малюків. І сьогодні ми будемо говорити про немовлят і малюків, які потрапили під вплив психоактивних речовин з акцентом на фетальному алкогольному спектрі порушень. So we're going to be talking about infants and toddlers, but also about older children today. Як я зазначив, ми будемо говорити, зокрема, про немовлят і малюків, але також частково поговоримо і про дітей старшого віку. And this first slide just reviews the talks in our webinar series. As you can see, ours is the third talk. Next month, there'll be a talk on trauma and attachment disorders. The following month on psychosocial aspects of obesity. And our last presentation will be on basically how we support parents who are prenatally using alcohol and other drugs. На цьому слайді ви бачите всю нашу серію осінніх, зимових та весняних вебінарів. І, як ви зауважили, ми зараз проводимо третій вебінар, сьогодні 2 лютого. Наступного місяця, 2 березня, будемо говорити про травму і розлади прив'язаності. У квітні основна тема буде психосоціальні аспекти ожиріння, а в травні ми будемо говорити про батьків із групи ризику з акцентом на вагітних жінках, які зловживають наркотиками і алкоголем. So the public health impact of prenatally substance-exposed infants, both with other drugs and alcohol, is immense, and the cost to society also immense. Тут важливо зауважити, що проблема пренатального впливу алкоголю і інших психоактивних речовин має величезний вплив і на громадське здоров'я, і, звичайно, що ця проблема також пов'язана із значними витратами. So our agenda today is briefly going to review the extent of maternal substance use and abuse during pregnancy, give an overview of the effects of specific substances. You can see the ones listed, and then we're going to focus on fetal alcohol spectrum disorders. Протягом нашого сьогоднішнього вебінару ми зробимо невеличкий огляд поширеності вживання психоактивних речовин та їхнього зловживання жінками під час вагітності. Ми також поговоримо про вплив конкретних психоактивних речовин, зокрема тих, які ви бачите перерахованими на слайді. І останній пункт – це фетальний алкогольний спектр порушень. I want to start by tying the talk today into our talk last month, which was on identification of infants and toddlers with challenging behaviors. And we focused on something called ACEs, or Adverse Childhood Experiences.
Але я хочу повернутися до того, про що ми говорили минулого місяця, а ми якраз говорили про зв'язок між поведінкою немовлят та малюків і негативним досвідом у дитячому віці, або використовується англійська абревіатура ACE. So I found a recent study from Ukraine that looked at ACEs and its impact on health and mental health disorders in individuals. Я знайшов одне дослідження в Україні, яке якраз було пов'язано із розладами психічного здоров'я серед різних осіб. And just as a reminder, some examples of adverse childhood experiences might be divorce, exposure to domestic violence, homelessness. Я просто хочу нагадати приклади ось цього негативного досвіду у дитячому віці. Це може бути розлучення батьків, це може бути домашнє насильство, безпритульність. So as you can see, the study from Ukraine and also another international study linked having 3 or more adverse childhood experiences with substance use or substance abuse. І як ви бачите з цього слайду, і те дослідження, яке було проведено в Україні, а також одне міжнародне дослідження, виявили сильний зв'язок між негативним досвідом у дитячому віці і вживанням алкоголю чи психоактивних речовин під час вагітності матір'ю. And what is the actual prevalence of prenatal substance exposure? Яка ж поширення зловживання психоактивними речовинами під час вагітності або пренатального впливу психоактивних речовин? The data presented on this slide is somewhat older and from the United States. But as you can see, every year over 400,000 infants are born who have been exposed to alcohol and other substances. Дані відображені на цьому слайді є вже трішечки застарілими, але як ви бачите, що щороку в США народжується понад 400 тисяч немовлят, які зазнали внутрішньоутробного впливу алкоголю та інших психоактивних речовин. And this number really doesn't include women who have abused prescription medications such as OxyContin. Але тут варто зауважити, що ця цифра не включає тих жінок, які зловживали рецептурними препаратами під час вагітності, наприклад, оксикодоном. And I want to emphasize, when we talk about substances, we're talking about legal substances like alcohol and cigarettes, illegal substances, if you will, heroin, other opiates, methamphetamine, cocaine, but also we're talking about those prescription medications for pain, such as the opiates, OxyContin, as well as sleep medications. Тут хочу зауважити, що ми визначаємо поняття психоактивні речовини як поняття, яке включає легальні речовини, такі як алкоголь і тютюн, нелегальні наркотики, це може бути героїн, метамфетамін, кокаїн, а також рецептурні препарати, скажімо, знеболювальні та снодійні. Інший приклад – це опіати. And as you can see from this study, as many as 25% of women continue to smoke during pregnancy, 23% drink some alcohol, and 10% use other substances. Як ви бачите з цього слайду, це конкретне дослідження показало, що аж 25% жінок продовжують палити під час вагітності, 23% вживають алкоголь, а 10% вживають заборонені наркотики. So these are the substances we're going to be paying attention to today. By far and away, alcohol is the most damaging. На цьому слайді ви бачите ті психоактивні речовини, про які ми будемо говорити сьогодні, і алкоголь, звісно, що є одним із найбільш шкідливих. And again, under prescription medications, those would be pain medications like OxyContin, as well as sleep medications. Коли йдеться про рецептурні препарати, то мається на увазі знеболювальні або снодійні. And the other category would be sedatives as well as the hallucinogens. До категорії інші належать заспокійливі та галюциногенні засоби. And our experience in the United States may be somewhat similar to Ukraine. And this slide just shows kind of the timeline of various drugs and their prominence in terms of prenatal substance use. На цьому слайді ви бачите ті психоактивні речовини, які є найбільш поширеними у Сполучених Штатах з точки зору пренатального впливу психоактивних речовин. Можливо, така картина є характерною і для України. So as you can see, in our 1960s and 1970s, it was marijuana, sedatives, hallucinogens, amphetamines, and heroin.
Як ви бачите на слайді, у 1960-х і на початку 1970-х років у Сполучених Штатах були поширені марихуана, заспокійливі, галюциногени, амфетаміни та героїн. In the late 1970s and 80s, cocaine became more prevalent, and in the 1990s, methamphetamines. В кінці 1970-х і у 80-х роках більш поширеним став кокаїн, а на початку 1990-х років його замінив метамфетамін. And clearly in the 2000s, we've had an epidemic of inappropriate use of pain medications such as OxyContin and other opiates. У 2000-х роках ми спостерігали за свого роду епідемією неналежного використання рецептурних знеболювальних, таких як оксикодон. And the newest concern, but the most potentially lethal, is fentanyl, which is easily overdosed. І наше останнє занепокоєння, і, напевно, це найбільш фатальна психоактивна речовина – це фентаніл, тому що ним дуже легко передозуватися. So in this slide, again, we review some data on terms of use by pregnant women and comparison to non-pregnant women. And as you can see, alcohol use is about 11%, and of that, binge drinking is just less than 4%. На цьому слайді ви бачите дані щодо вживання психоактивних речовин, зокрема вагітними жінками. І, як ви бачите, вживання алкоголю серед вагітних жінок становить десь 11%, а запої трішки менше 4%. And as you can see, there's a marked decrease in usage during pregnancy compared to non-pregnant women. І, як ви бачите, всі ці цифри є досить нижчими у вагітних жінок порівняно з невагітними жінками. Another study tracked the same kinds of data from 2011 to 2018. This is based on a national survey of over 20,000 women. Basically, there was very little change in the alcohol use during pregnancy, now 11.2%, and binge drinking of 4%. Було проведено ще одне дослідження у Сполучених Штатах. Воно охоплювало період з 2011 до 2018 року. І це дослідження базувалося на національному опитуванні понад 20 тисяч жінок. І цифри були досить схожими. Тобто серед вагітних жінок вживання алкоголю було на рівні 11,2%, тобто трішечки більше, ніж те, що ви бачите на слайді. А якщо говорити про запої, то 4%. And if we look at women who are using other substances and how much they drink alcohol during pregnancy, women who are seen in a substance abuse clinic, they are have a binge drinking episode in the first trimester of over approximately 25%. So 1 in 4 women who are substance using have a binge drinking episode in the first trimester. Тут важливо також зауважити, що ті жінки, які вживають інші психоактивні речовини, також мають принаймні один випадок надмірного вживання алкоголю під час першого триместру вагітності. Ця цифра становить 25%. Тобто кожна четверта жінка, яка вживає психоактивні речовини, також мала принаймні один випадок надмірного вживання алкоголю у першому триместрі. And another group we need to pay particular attention to is women who have depressive symptoms. And several different studies have shown that they are as much as 2 times as likely to use alcohol and other substances during pregnancy. Нам потрібно також звертати особливу увагу на жінок, у яких є прояви депресивних симптомів, тому що дослідження показують, що такі жінки вдвічі більш схильні до того, щоб вживати чи алкоголь, чи інші психоактивні речовини під час вагітності. So we're about to talk about what are the effects of prenatal substance exposure. А зараз ми поговоримо про наслідки або вплив, пренатального впливу психоактивних речовин. So this slide lists them generally, and we'll talk more specifically for each of the substances in just a minute. So prematurity, pre- and postnatal growth restriction, congenital defects, and once again, alcohol is the most likely to be associated with these. На цьому слайді ви бачите загальні наслідки пренатального впливу психоактивних речовин, але трішечки пізніше ми детальніше поговоримо про наслідки впливу конкретних психоактивних речовин. На загал можна сказати, що це передчасні пологи, обмеження росту до і після пологів, уроджені вади розвитку і пренатальний вплив алкоголю особливо пов'язують саме із такими наслідками.
withdrawal or neonatal abstinence syndrome. And again, this is much more likely for women who are abusing opiates during pregnancy, particularly heroin. Синдром відміни, а також неонатальний абстинентний синдром – це, зокрема, актуально для тих жінок, які вживають опіати і героїн під час вагітності. And we are, of course, much more concerned about the neonatal neurobehavioral issues and the neurobehavioral issues for older children. These can include poor self-regulation in infants, as well as for older children, language disorders, inattention impulsivity, and other executive function problems. Нас також турбують неонатальні нейроповедінкові проблеми і тривалі нейроповедінкові порушення у дітей старшого віку. Якщо говорити про немовлят та малюків, то йдеться про такі проблеми, як погана саморегуляція, а у дітей старшого віку це можуть бути розлади розвитку мовлення, неуважність, імпульсивність та інші проблеми, пов'язані з виконавчими функціями. And there are other potential risks to these infants and children beyond just the effects of the drugs themselves. Є і інші ризики для цих немовлят та малюків, окрім безпосереднього впливу самих наркотиків чи психоактивних речовин. There are medical risks. For example, if a parent is an IV drug abuser, HIV, hepatitis B and C. Є певні медичні ризики, зокрема, якщо батьки вживають наркотики внутрішньовенно, тоді може бути ризик ВІЛ, гепатиту Б і С. But also exposure to sexually transmitted diseases, particularly for children who've been abused, as well as tuberculosis. Є також такі медичні ризики, як ризик піддавання захворюванням, що передаються статевим шляхом. Це ризик, зокрема, для тих дітей, які піддавалися сексуальному насильству, також ризик розвитку туберкульозу. And there are also social and environmental risks, exposure to toxic chemicals, for say, if parents are actually actively making methamphetamine. Варто зауважити також певні соціальні та середовищні ризики, зокрема вплив токсичних хімічних речовин. Це може бути актуально для тих дітей, батьки яких самі виготовляють метамфетамін. And of course, these infants and toddlers are at high risk for inadequate parenting, actual abuse and neglect, and homelessness. Ну і, звісно, такі діти також піддаються ризику неналежного батьківства, жорстокого поводження і бездоглядності, і безпритульності. And all of these compound the effects of the drugs themselves. Усі ці додаткові ризики лише помножують ті наслідки, які має пренатальний вплив психоактивних речовин. We'll talk about the effects of specific drugs in just a second, but this slide presents information about how it's difficult to really decide what's the effect of a specific drug. Трішки пізніше ми поговоримо про наслідки впливу конкретних психоактивних речовин, а на цьому слайді просто йдеться про те, що насправді дуже важко визначити дію конкретного наркотика або психоактивної речовини. The reason it's difficult is that most users do not just use one substance, but use multiple substances. Проблема полягає в тому, що більшість людей вживають не одну конкретну психоактивну речовину, а кілька речовин. And then there are those social and environmental factors we just mentioned. But there's also some genetic factors. And one example of that is if we look at women who are heavy alcohol drinkers throughout the pregnancy, only about 4% of their children will develop fetal alcohol syndrome. Ми вже згадували соціальні, середовищні чинники. Тут відіграють свою роль і генетичні чинники. Наприклад, ті жінки, які надмірно вживають алкоголь під час вагітності, народжують лише у 4% випадків дітей з ФАС. Part of the explanation of this is genetic factors. And there was a study that looked at twins. So monozygotic twins or identical twins, they're 100% concordant in having fetal alcohol syndrome if they're exposed. So that means both of them get this fetal alcohol syndrome. І це пояснюється генетичними чинниками. Було навіть проведене дослідження за участі ідентичних близнюків, і близнюки на 100% мали однакові порушення чи розлади. Тобто, якщо був фетальний алкогольний синдром, то, звичайно, що він був присутній в обох близнят. But only about 60% of the time do non-identical twins or dizygotic twins
both express fetal alcohol syndrome when they've been exposed during the pregnancy. So this really suggests that there's some genetic factor that may be protective for some children. Але з іншого боку, дослідження також показало, що для неідентичних близнюків лише у 60% випадків обидва близнюки мали фетальний алкогольний синдром. Тобто це свідчить про те, що, напевно, таки є певний генетичний фактор захисту, який визначає, чи в дитини розвивається фаз чи ні. But again, as we discussed last month, it's really that combination of risk and protective factors that affects the child's development. Але так само, як ми обговорювали під час попереднього вебінару, саме поєднання факторів ризику та факторів захисту впливає на конкретний розвиток дитини. And this slide presents some of the risk factors, such as the prenatal substance exposure itself, but also poor nutrition and then active neglect, but also presents some protective factors. And what this slide mentions is when children are ultimately placed in a very nurturing home, whether it's with a foster or kinship parent. На цьому слайді ви бачите перелічені певні фактори ризику, такі як пренатальний вплив психоактивних речовин, погане харчування і неналежний догляд. А от можливі фактори захисту включають виховання дитини у прийомній чи патронатній сім'ї або родичами, які забезпечують стабільне, безпечне та сприятливе середовище. So we're going to go ahead now and talk about some of the specific substances. We'll start with cigarette smoking. So as you can see from the... Go ahead. Зараз ми поговоримо про конкретні психоактивні речовини і почнемо із паління під час вагітності. And actually the research is strongest for both cigarette smoking and alcohol use. Є досить багато досліджень, які стосуються саме впливу алкоголю та паління під час вагітності. So nicotine from smoking cigarettes or other tobacco products has been associated with, as you can see from the slide, low birth weight, premature birth, as well as an increased risk for sudden infant death syndrome, and has been associated with some preschool behavior problems. Як ви бачите на цьому слайді, нікотин від куріння сигарет чи інших тютюнових виробів пов'язує з такими наслідками, як низька вага при народженні, передчасні пологи, підвищений ризик розвитку синдрому раптової дитячої смерті, а також поведінкові проблеми у дошкільному віці. And this just is kind of reminding us of the neonatal withdrawal syndrome from use of opiates, and we're going to talk about opiates. Ця фотографія – це просто нагадування нам про неонатальний синдром відміни, тому що це актуально в контексті вживання опіатів, а якраз ми зараз будемо говорити про вплив вживання опіатів під час вагітності. So prenatal use of opiates, particularly IV heroin abusers, has been associated with this neonatal abstinence syndrome. An abstinence syndrome has also been described for treatment of IV heroin users, such as with methadone and other opiates. Як ви бачите на слайді, вживання опіатів під час вагітності пов'язано із неонатальним абстинентним синдромом. Це, зокрема, стосується тих матерів, які вживають героїн під час вагітності, і також це пов'язано із лікуванням, зокрема, використовується метадон або опіати. And as you see, pregnancy use of intravenous opiates has been associated with lower birth weight and smaller head size and length, higher risk of sudden infant death syndrome also, and possible increase of some congenital defects such as cleft lip and palate and heart defects. Як ви також бачите на слайді, немовлята жінок, які вживали опіати внутрішньовенно під час вагітності, можуть мати меншу масу і довжину тіла при народженні, менший розмір голови, також підвищений ризик розвитку синдрому ранньої дитячої смерті, можливий підвищений ризик формування оральних ущелин і певних вад серця. In terms of development of older infants, toddlers, and older children, most children develop typically, or as we would expect for their age. Якщо говорити про розвиток немовлят, малюків і дітей старшого віку, то більшість дітей розвивається нормально. Тобто, по суті, вони розвиваються так, як і мають розвиватися діти їхнього віку. There's some data that suggests maybe the cognitive skills are somewhat lower than children who have not been prenatally substance exposed. And again, development and behavior is largely dependent upon the child's environment, whether they grow up in a nurturing home.
Є певні дослідження, які говорять про те, що, можливо, когнітивні навички у таких дітей можуть бути дещо гіршими, ніж у дітей, які не піддавалися впливу наркотиків. І розвиток і поведінка, звичайно, що значною мірою залежать від домашнього середовища дитини. Тобто, чи дитина виховувалася у сприятливому середовищі, чи ні. Prenatal use of cocaine, and there was a great deal of interest in the United States in the 80s and 90s about, quotes, crack babies and, quote, drug babies. These labels were stigmatizing, and research has shown that they are not helpful and not accurate. Зараз ми поговоримо про вживання кокаїну під час вагітності і його вплив. Було величезне зацікавлення цією темою у Сполучених Штатах у 1980-х-90-х роках. Дуже багато говорили про так званих крек-немовлят або нарконемовлят, але ці ярлики є стигматизуючими, і дослідження показують, що вони аж ніяк не допомагають і часто не є точними або коректними. And they were initially based on seeing just a few infants who were most affected with persistent irritability. And actually some stiffness in infants and toddlers. І ці ярлики з'явилися через те, що було кілька дітей, які якраз проявляли ось цю надмірну дратівливість і певну таку затиснутість. Це те, що спостерігалося у деяких малюків та немовлят. Which they subsequently outgrew. But as you can see from the slide, prenatal use of cocaine is associated with a precipitous labor, at times stillbirth, can cause premature birth, lower birth weight, and there's some indication for a smaller head size as well. Але пізніше такі діти виростали із цих симптомів. Тим не менше, як ви бачите на слайді, вживання кокаїну вагітними жінками пов'язане з такими наслідками, як стрімкі пологи, мертвонародження, можуть бути передчасні пологи, менша вага при народженні, і деякі дослідження також свідчать про потенційно можливий менший розмір голови. And in terms of learning and development, a meta-analysis, so an analysis that looked at many different studies, reported there was an increased risk for less favorable adolescent functioning, for example, language and memory task difficulties. Якщо говорити про когнітивні навички та здібності таких дітей, то один метааналіз, тобто це аналіз, який включав численні дослідження, показав, що існує підвищений ризик значно менш сприятливого функціонування таких дітей у підлітковому віці. Наприклад, вони можуть мати труднощі із завданнями на мову і пам'ять. Methamphetamine was felt initially to result in outcomes very similar to cocaine-exposed infants. And as an example, there appeared to be an association with, in addition, heart defects, cleft lip and palate, again, stillbirth, and maybe even cerebral hemorrhage. Якщо говорити про вплив вживання метамфетаміну під час вагітності, то початково вважалося, що він є дуже схожим до впливу кокаїну. Як ви бачите, вживання метамфетаміну вагітними жінками пов'язані із підвищеним ризиком розвитку вад серця, ущелини губи, мертвонародження і потенційно також крововиливу в мозок. And similar to those early reports about cocaine-exposed infants, the initial reports about methamphetamine-exposed infants were limited due to their reliance on hospital records, retrospective analysis, and very small sample sizes. Але тут варто зауважити, що так само, як у випадку із дітьми, які піддавалися впливу кокаїну в утробі матері, так само і з дітьми, які піддавалися впливу метамфетаміну, початкові результати базувалися лише на лікарняних записах, ретроспективному аналізі і невеликій вибірці. And then the IDEAL study, which is a large multi-center study in the United States, reported in 2015 that really did not find any increased risk for congenital defects, no neonatal abstinence syndrome. There did seem to be an increased risk for NICU admission, so a complicated neonatal hospital stay, and some risk for smaller head size and length. Але пізніше, у 2015 році, було проведено дослідження IDEAL. Це було масштабне дослідження, яке охопило багато різних центрів по всій території Сполучених Штатів. І це дослідження показало, що насправді вживання метамфетаміну під час вагітності не пов'язане із підвищеним ризиком розвитку вроджених вад, немає ризику неонатального абсистентного синдрому, але так є підвищений ризик госпіталізації у відділенні реанімації новонароджених. І також такі діти можуть мати менший розмір і довжину голови. And in contrast to
infants withdrawing from prenatal exposure to opiates, children with prenatal methamphetamine exposure had less arousal, less excitability, and this persisted for some months, and then transitioned into the hyperirritability or jitteriness. І на відміну від дітей, які піддавалися впливу опіатів, ті діти, які зазнали значного впливу метамфетаміну, мали нижчий рівень активації та меншу збудливість, але це тривало лише певний час. And I've seen many children in my practice where we follow children referred from birth who have been prenatally substance exposed to either cocaine or methamphetamine, and they have had this pattern of jitteriness, irritability, as well as kind of stiffness of the extremity, even suggesting a diagnosis of cerebral palsy when they were infants. That subsequently normalized these findings, did not have cerebral palsy. Із власної практики та досвіду можу також зауважити, що коли ми працюємо із тими дітьми, які зазнали впливу чи то кокаїну, чи метамфетаміну в утробі матері, то у дитячому віці ми справді спостерігаємо ось таку підвищену збудливість, дратівливість, навіть затиснутість у кінцівках. Дуже часто навіть вважається, що, можливо, ці діти мають церебральний параліч, але з часом вони це переростають, і ці симптоми зникають. And when we look at long-term learning and development, behavioral issues, again, the cognitive skills seem what we'd expect, as well as language skills, but there was some concern about executive function skills, which include paying attention. So inattention impulsivity has been a concern. Якщо говорити про загальний розвиток і когнітивні навички таких дітей, то у старшому віці не було виявлено ніяких відмінностей у мовленнєвих чи когнітивних навичках, але є все-таки ризик порушення певних виконавчих функцій, зокрема неуважність та імпульсивність. And again, the home environment is a key factor in the development of these children, as we've discussed with the other substance-exposed children. Як і у випадку із іншими дітьми, які піддавалися впливу психоактивних речовин, тут важливу роль відіграє домашнє середовище, тобто чи воно є сприятливим і сприйнятливим для нормального розвитку дитини. And what about marijuana? And there certainly has been growing interest in research on the impact of prenatal exposure to marijuana. Recently in the United States, since many of our states have now authorized the recreational use of marijuana, so it's no longer an illegal substance in many of the states in the United States. Зараз коротко поговоримо про вплив вживання марихуани під час вагітності, і останнім часом ми спостерігаємо збільшення зацікавленості у проведенні таких досліджень. Це пов'язано з тим, що у дуже багатьох штатах зараз є легальним рекреаційне вживання марихуани, тобто, по суті, марихуана вже не вважається забороненою речовиною у багатьох штатах. So the data on this slide is primarily taken from this study by Thompson, DeJong, and Lowe. На цьому слайді ви бачите дані із дослідження, яке було проведено Томпсоном, DeJong і Lowe. So prenatal use of marijuana has been associated with, again, growth restriction or growth delays in the babies. Вживання марихуани вагітними жінками пов'язують з підвищеним ризиком обмеження росту плода або навіть обмеження росту самих немовлят. And there is some concern for long-term neurobehavioral consequences, again, such as memory problems, inattention, and impulsivity. Є також занепокоєння щодо потенційних довгострокових нейроповедінкових наслідків, таких як проблеми з пам'яттю, неуважність та імпульсивність. However, the research is very limited on prenatal exposure to marijuana. Однак тут варто зауважити, що дослідження щодо наслідків вживання марихуани під час вагітності є досить обмеженими. Primarily conducted in the 1980s when the quantities of THC or the active substance, psychogenic substance in marijuana was lower and the frequency of marijuana use was less. Most of those early studies were retrospective and observational, so relying primarily on patient self-report. Велика частина цих досліджень була проведена ще у 1980-х роках, коли кількість ТГК, тобто активної психогенної речовини, була меншою, так само, як була меншою частота вживання марихуани, і більшість досліджень ґрунтувалася на спостереженнях або ретроспективному аналізі на основі повідомлень самих пацієнтів. And those studies were complicated by, again, polysubstance use, so the mother's use of multiple substances.
and as well as having small sample sizes in the studies themselves. Ці дослідження також були ускладнені тим, що багато матерів вживали кілька психоактивних речовин, і ще одна проблема полягала у невеликих вибірках. And so the concern currently is that the cannabinoids, marijuana, currently available in the United States and much of the rest of the world, has much greater psychotropic activity, and there may be an increased risk for adverse effects that were not shown in earlier studies. Зараз занепокоєння полягає в тому, що сучасні канабіноїди не лише в Сполучених Штатах, але й в інших країнах світу мають більшу психотропну активність і, відповідно, може бути більший ризик появи побічних ефектів, які не були виявлені під час проведення попередніх досліджень. So now I want to talk a little bit about how we identify prenatally substance-exposed infants. Зараз я хочу коротко поговорити про те, як ми можемо виявити тих немовлят, які піддавалися пренатальному впливу психоактивних речовин. And so this slide presents the various ways we have gone about this, starting with asking parents. So maternal report, interview, or survey. Unfortunately, this is likely to be an underestimate due to the stigma associated with taking these substances during pregnancy. Як ми можемо виявити таких немовлят? Звичайно, що ми можемо запитати самих батьків, тобто ми проводимо опитування серед матерів, ми намагаємося стимулювати їх самим про це повідомляти, але звісно, що якщо ми будемо використовувати лише цей метод, то дані будуть не репрезентативними, тому що є дуже багато стигми навколо вживання психоактивних речовин під час вагітності. Biological specimens in the newborn themselves, this could be urine, meconium, hair samples. We've also used other samples such as the umbilical cord. Ми можемо брати біологічні зразки самих немовлят, такі як сеча, меконій, волосся. Ми також використовуємо й інші біологічні зразки, наприклад, поповину. Well, one of the drawbacks, particularly for the urine screening, is it only identifies recent drug use, except for marijuana, which tends to identify marijuana use over the last week or so. Але недоліком такого біологічного зразка, як сеча, є те, що він може показати лише недавнє вживання наркотиків, крім марихуани, тому що вживання марихуани можна буде виявити протягом останнього тижня або навіть більше. But we would be most interested in knowing what the frequency and amount of substance use was throughout the pregnancy. Using meconium or hair adds a little bit to this, but again, we are very limited in not knowing how much substance use there was in the first trimester versus the third trimester. Але насправді нас, зокрема, цікавить інформація про частоту та кількість вживання психоактивних речовин. Якщо ми візьмемо біологічні зразки, такі як меконі та волосся, ми зможемо отримати додаткову інформацію, але насправді ми не зможемо чітко дізнатися, яка відмінність у вживанні психоактивних речовин, скажімо, у першому триместрі і третьому триместрі. And again, we'd be much more likely to identify the infant as having been prenatally substance exposed if we use both survey as well as one of these biological specimens. Досвід також показує, що існує більша ймовірність виявлення пренатального впливу психоактивних речовин, якщо взяти біологічний зразок і паралельно провести структуроване інтерв'ю з батьками. So this slide really speaks to how do we identify babies or newborns who've been substance exposed, but I also want to talk a little bit about how do we identify pregnant women who are using substances so that we can support them in stopping their substance use, both for their benefit and for the baby's, the fetus's benefit. Цей конкретний слайд більше стосується того, як ми можемо виявити немовлят, які піддалися пренатальному впливу психоактивних речовин, але я також хочу коротко поговорити про те, як ми можемо виявити вагітних жінок, які зловживають психоактивними речовинами, і як ми можемо заохотити їх відмовитися від цього вживання і задля власної вигоди, і також для того, щоб посприяти нормальному розвитку їхньої дитини. Our American College of Obstetrics and Gynecology recommends screening all pregnant women at first prenatal visit for substance use. В Сполучених Штатах у нас є колегія акушерства і гінекології, і ця колегія рекомендує проводити скринінг вагітних жінок у першому триместрі на предмет вживання психоактивних речовин.
They do not recommend a specific tool, and there are many tools that have been developed, screening tools, if you will, to help identify prenatal use of alcohol or other drugs. Колегія не рекомендує якогось конкретного скринінгового інструмента, але насправді є дуже багато інструментів скринінгу, які можна використати для того, щоб виявити пренатальний вплив психоактивних речовин. So the World Health Organization actually lists 13 or more different tools that could be used for screening for prenatal alcohol or substance use by pregnant women. ВООЗ рекомендує використання десь 13 різних інструментів скринінгу, завдяки яким можна виявити вагітних жінок, які вживають алкоголь чи інші психоактивні речовини. Most of these tools are specific to just alcohol use, and just a few are ask about alcohol, cigarettes, and other drugs. Більшість із цих інструментів стосуються саме виявлення пренатального вживання алкоголю, але є і кілька інструментів, які можна використовувати для виявлення вживання алкоголю, тютюну та інших психоактивних речовин. One of these tools is called the 4Ps plus, and the 4Ps stand for parent, partner, past use, and pregnancy use. Є інструмент, який називається 4P+, і 4P з англійської мови розшифровується як батьки, тобто хтось з батьків, партнер, попереднє вживання і вживання під час вагітності. So in terms of pregnancy, or in terms of parent use, they ask about the pregnant woman's, her parents, whether they had drug or alcohol problems. Then they also ask for the partner, ask whether the woman's partner has had drug or alcohol problems. And then for past use, they ask whether this woman has had past experience with alcohol or drug use. And for pregnancy, they ask about use in the month before pregnancy for cigarettes, and then ask about use in the months before pregnancy for alcohol or other drugs. Я хочу детальніше розшифрувати, що означають ось ці 4 літери П, тобто перша літера П – це батьки, і тут жінку, вагітну жінку запитують про те, чи її батьки мали проблеми із вживанням алкоголю чи інших психоактивних речовин. Наступна літера П – це партнер. Тут запитують про те, чи партнер жінки має проблеми із вживанням алкоголю та психоактивних речовин. Далі у нас є попереднє вживання. Тут запитують саму жінку, чи у неї є історія вживання алкоголю, тютюну чи інших психоактивних речовин. І остання літера П – це вживання під час вагітності. Чи жінка вживала тютюн і алкоголь 1 місяць до вагітності? So these tools, and this tool, the 4Ps plus, as well as similar tools, have very high sensitivity. So they're very good at identifying women at risk for ongoing substance use during the pregnancy. On the other hand, they have very low specificity. That means they over-refer. They refer too many women who really don't have ongoing substance use during pregnancy. Якщо говорити про цей інструмент 4P+, та інші схожі інструменти, то вони мають дуже високу чутливість, тобто вони дуже добре виявляють тих жінок, у яких можуть потенційно бути подальші проблеми із зловживанням психоактивними речовинами під час вагітності. Але з іншого боку, ці інструменти мають дуже низьку специфічність, тобто вони скеровують занадто велику кількість жінок, припускаючи, що у цих жінок можуть бути проблеми, хоча насправді таких проблем не буде. And this is one reason no specific tool has been recommended for use to screen all pregnant women. І це одна із причин того, чому не рекомендують якогось конкретного інструмента для того, щоб виявляти вагітних жінок із пренатальним впливом психоактивних речовин. On the other hand, this is a 2020 study in the United States. They, at 4 centers, they screened several thousand women, asking them whether they would be acceptable if they were asked about their alcohol or other drug use during pregnancy. Але з іншого боку, хочу згадати про одне дослідження, яке було проведено у 2020 році. І в рамках цього дослідження опитали кілька тисяч жінок і ставили їм запитання щодо вживання ними алкоголю та інших психоактивних речовин під час вагітності. Nearly all pregnant women who were asked whether they would accept a screening for alcohol, cigarette, or other drug use said yes, they would. So
97% said they would be okay talking about their alcohol use. 98% said they'd be okay talking about their cigarette use. And 97% said they'd be okay talking about their other drug use. І більша частина тих жінок, які були опитані, сказали, що так, вони будуть готові пройти скринінг на предмет вживання психоактивних речовин під час вагітності. 97% відповіли, що вони будуть готові розказати про вживання алкоголю, 98% що вони відкриті до обговорення вживання сигарет, і 97% інших психоактивних речовин. So pregnant women are receptive to this discussion. And I want to remind you, as I mentioned before, it's also important to ask about depressive symptomatology, because that will identify a subgroup of women who are more likely to have ongoing issues with substance abuse. Я це все веду до того, що вагітні жінки здебільшого відкриті до того, щоб обговорювати ці питання. І як я вже зауважував раніше, важливо також питати жінок про потенційні прояви депресивних симптомів, тому що це допоможе нам ідентифікувати тих жінок, які піддаються вищому ризику зловживання психоактивними речовинами під час вагітності. And for those of you who are interested, I'll provide a handout on the 4Ps screen after today's presentation. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цей інструмент скринінгу 4P+, то я готова буду надати відповідний додатковий матеріал, але після сьогоднішнього вебінару. And as the last talk in our webinar series in May will be talking about how do we identify women who are using substances during the pregnancy and how do we support them to stop their substance use. Хочу також нагадати, що наш останній вебінар у цій серії, який відбудеться у травні, якраз буде стосуватися того, як ми можемо виявити вагітних жінок, які вживають психоактивні речовини, і як ми можемо їм допомогти чи підтримати їх, щоб вони припинили це вживання. So I think primary care providers can assist obstetricians in this task of identifying women who are likely to be using substances during pregnancy. Фахівці з охорони психічного здоров'я у первинній ланці можуть однозначно допомогти акушерам виявляти тих жінок, які піддаються ризику вживання психоактивних речовин під час вагітності. And again, the idea behind identification is not to deal with this as a criminal or problem, but to be able to identify these women and help them stop their substance use, so both for their own success and health as well as that of their infant. Тут варто ще раз підкреслити, що важливо виявити таких жінок не для того, щоб звинуватити їх у якомусь злочині, а це важливо для того, щоб допомогти їм припинити вживання психоактивних речовин. Це важливо і для їхнього здоров'я і добробуту, і для здоров'я та добробуту їхньої дитини. Okay, I'm going to pause here to see if there are any questions because we're about to transition to talk about fetal alcohol spectrum disorders. На цьому я зроблю зараз паузу. Можливо, є якісь запитання, тому що після цього ми перейдемо до наступної теми, а саме до фетально-алкогольного спектру порушень. I cannot see anything in the chat right now. Okay, so we'll just check the chat every now and then. So we're transitioning to talk about fetal alcohol spectrum disorders. And this slide says a pregnant woman never drinks alone. Ми готові перейти до фетально-алкогольного спектру порушень, і на цьому слайді написано, що вагітна жінка ніколи не випиває сама. So alcohol use during pregnancy is the leading known cause of preventable birth defects and developmental disabilities. Хочу зазначити, що вживання алкоголю під час вагітності є однією із основних відомих причин вроджених вад розвитку та потенційних поведінкових проблем у дітей, і це та причина, яку можна попередити. And it's 100% preventable, and there's really no safe time during the pregnancy to drink alcohol. Цю причину можна на 100% попередити, і насправді немає безпечного терміну для вживання алкоголю під час вагітності. And I'm going to be showing you a series of pictures. This is an infant with fetal alcohol syndrome. Most of the pictures you'll see will be children with actual fetal alcohol syndrome. Під час своєї презентації я буду показувати кілька фотографій. Наразі ви бачите немовля із фетально-алкогольним синдромом, і, в принципі, більшість фотографій, які ви побачите в презентації, це якраз діти із ФАС. And we'll be talking about how use of some of their facial features helps us identify children
who have fetal alcohol spectrum disorders. Зокрема, будемо говорити про те, як за допомогою певних рис обличчя ми можемо знати, що ця конкретна дитина має фетальний алкогольний спектр порушень. And we'll come back and we'll talk about some of these facial features. So this slide presents recommendations from our American Academy of Pediatrics. На цьому слайді ви бачите рекомендації нашої Американської академії педіатрії. So no amount of alcohol intake during pregnancy can be considered safe. Жодне вживання алкоголю під час вагітності не можна вважати безпечним. No safe trimester to drink alcohol, although heavy drinking in the first trimester clearly is the most damaging. Немає безпечного триместру для вживання алкоголю, хоча тут також варто зауважити, що вживання алкоголю під час першого триместру є найбільш шкідливим. All forms of alcohol pose a similar risk. Усі типи алкоголю мають однаковий ризик щодо несприятливих наслідків. And binge drinking poses a dose-related risk to the fetus. І надмірне вживання алкоголю має дозозалежний ризик для плода. So we're not just talking about fetal alcohol syndrome. Alcohol can cause a number of different related disorders that we refer to as fetal alcohol spectrum disorders. Ми будемо говорити не лише про фетальний алкогольний синдром або ФАС, бо вживання алкоголю може призвести до розвитку цілого ряду порушень та розладів, які називаються фетальний алкогольний спектр порушень. A number of different guidelines have been developed to help identify children with fetal alcohol spectrum disorders. Although there are some differences between the guidelines, all of them pretty much agree on this breakdown. Існує досить багато різних рекомендацій, настанов та протоколів щодо того, як можна виявити дітей з фетальним алкогольним спектром порушень, але більшість із цих рекомендацій сходяться у такому поділі. So there is fetal alcohol syndrome, partial fetal alcohol syndrome, alcohol-related birth defects, and alcohol-related neurodevelopmental disorder. Фетальний алкогольний спектр порушень включає фетальний алкогольний синдром, частковий фетальний алкогольний синдром, уроджені вади розвитку пов'язані з алкоголем і нейророзвитковий розлад пов'язаний з алкоголем. So our diagnostic and statistical manual for psychiatric disorders, our 5th edition, identifies this specific diagnosis, neurobehavioral disorder associated with prenatal alcohol exposure. Якщо говорити про наш діагностичний та статистичний посібник із психічних розладів, тобто DSM-5, то в ньому зазначений такий діагноз, як нейроповедінковий розлад, пов'язаний з пренатальним впливом алкоголю. And it's similar to what's listed above, the alcohol-related neurodevelopmental disorder. І насправді цей діагноз дуже схожий до попередньо зазначеного діагнозу, а саме нейророзвиткового розладу, пов'язаного з алкоголем. And ICD-11 has a very similar code of neurodevelopmental disorder associated with prenatal alcohol exposure. І в МКХ-11 є дуже схожий діагноз, просто він має інший код, але теж щось схоже до нейроповедінкового розладу, пов'язаного з пренатальним впливом алкоголю. The term fetal alcohol effects has been used in the past, but has been discarded. It's not helpful. В минулому використовувався термін фетальні алкогольні ефекти або ФАЕ, але його зараз відкинули, тому що вважається, що він не є корисним і не потребує використання. So we'll talk about what we mean by each of these specific categories in just a little bit, but first I want to talk a little bit about prevalence of alcohol use. Ми трішечки пізніше детальніше проговоримо кожну категорію фетального алкогольного спектру порушень, але спочатку я хочу коротко розказати про глобальну поширеність вживання алкоголю. So in terms of the global prevalence of children with fetal alcohol spectrum disorders, as you can see, they estimate about 7.7 per thousand globally. So that's just less than 1 in 100. Якщо говорити про глобальну поширеність фетального алкогольного спектру порушень, то ви бачите, що вона становить десь 7,7 випадків на 1000 населення в загальній популяції, тобто десь 1 зі 100. Of interest, the European region in this survey by the World Health Organization had the highest prevalence at nearly 1 in 50.
Якщо говорити про європейський регіон ВООЗ, то там була виявлена в рамках одного дослідження найвища поширеність. Це майже кожна із 50 дітей. And as you can see, the Eastern Mediterranean region had the lowest prevalence. Як ви бачите, найнижчий показник був виявлений у регіоні Східного Середземномор'я. South Africa had the highest world prevalence reported, which is almost 1 in 10. За оцінками, найвищу поширеність ФАСП спостерігали у Південноафриканській Республіці майже кожна 10-та дитина. Followed then by Croatia and Ireland. I did not have any specific data on Ukraine. І високі показники також спостерігалися в рамках цього дослідження у Хорватії та Ірландії. На жаль, я не знайшов конкретної інформації і даних щодо України. So another way of looking at prevalence is to look at specific populations. So I'm going to show you a couple of studies that looked at the prevalence of fetal alcohol spectrum disorders in children who are in foster care or children being adopted. And this first slide is from Israel, and they looked at Israeli adoptions clinics. Важливо тут також подивитися на ті дані, які стосуються конкретних популяцій. І зараз я буду говорити, зокрема, про тих дітей, які виховуються у патронатних або прийомних сім'ях. Зокрема, на цьому слайді ви бачите поширеність ФАСП в ізраїльській клініці усиновлення. So they were reviewed these records of 89 children. Of these 89 children, 18 of their mothers had confirmed alcohol use during the pregnancy. В рамках цього дослідження було обстежено 89 дітей, і з них у 18 матерів підтверджено вживання алкоголю під час вагітності. So of those 18 mothers, 9 total of their children had one of the fetal alcohol spectrum disorders. Із цих 18 матерів у 9 були діти, які мали один із розладів у фетальному алкогольному спектрі порушень, тобто, в суті, 50%. So 2 children had full fetal alcohol syndrome, 1 had partial fetal alcohol syndrome, 1 had that, or 5 had alcohol-related neurodevelopmental disorder, and 1 had that alcohol-related birth defects. Як ви бачите на слайді, 2 дітей мали фетальний алкогольний синдром, 1 дитина – частковий фетальний алкогольний синдром, 5 дітей – нейророзвитковий розлад пов'язаний з алкоголем і 1 дитина – уроджену ваду розвитку пов'язану з алкоголем. And a single child had both the manifestations of the alcohol-related neurodevelopmental disorder as well as the alcohol-related birth defects. І була ще 1 дитина, яка мала обидва попередні діагнози, тобто і нейророзвитковий розлад, і уроджені вади розвитку пов'язані з алкоголем. Now, when we look at the 71 children whose mother did not confirm having drunk alcohol during the pregnancy, many of them were considered to have signs of a fetal alcohol spectrum disorder, but it was very difficult to confirm a diagnosis without parents confirming alcohol use during the pregnancy. Якщо подивитися на ту 71 дитину, у матерів яких не вдалося підтвердити вживання алкоголю під час вагітності, то багато із цих дітей також мали прояви фетального алкогольного спектру порушень, але цей діагноз було складно поставити, тому що не вдалося підтвердити саме вживання алкоголю матерями. And this is one of the ongoing issues related to children with fetal alcohol spectrum disorders, particularly the alcohol-related neurodevelopmental disorder, is that if mothers do not admit to alcohol use during the pregnancy, sometimes it can be very difficult to make a definite diagnosis of the fetal alcohol spectrum disorder. І в цьому основна трудність із постановкою діагнозу – фетальний алкогольний спектр порушень. Зокрема, це стосується нейророзвиткового розладу, пов'язаного з алкоголем. Тому що якщо самі матері не визнають, що вони вживали алкоголь під час вагітності, то дуже складно поставити точний діагноз, зокрема діагноз ФАСП. And this, unfortunately, will prevent those kids from getting the treatment they need so they can be their most successful. А це, звичайно, що дуже важливо для того, щоб пізніше визначити найоптимальніший метод лікування для того чи іншого діагнозу. Robert, there's one question. I'm not really sure whether it's the right time, but I can articulate it. Or tell me whenever you're ready. No, I'm ready. There's a question about what is meant by a dose-related risk for the fetus. How is it manifested? It was on one of the slides. Yeah, that was referring to the binge drinking. It really just refers to the number, the
extent of the binge and the number of binges, particularly in the first trimester. Зараз Роберт відповідає на запитання, що таке дозозалежний ризик для плода і як він проявляється. Ось цей дозозалежний ризик для плода стосувався надмірного вживання алкоголю матір'ю або запоями з боку матері, і під дозозалежним ризиком мається на увазі, що ризик залежить від тієї дози алкоголю, тобто від тієї кількості алкоголю, яку матір вживає, скажімо, у першому триместрі, зокрема. And we'll talk a little more specifically in just a couple of minutes about how two different guidelines for diagnosis identify alcohol use during pregnancy. How do they quantify it? І трішечки пізніше ми поговоримо про те, як дві різні рекомендації щодо діагностики ФАСП визначають вживання алкоголю під час вагітності, визначають з точки зору кількості вжитого алкоголю. Okay. So let me see. I think, yes, we need to go to this one. So this is the other study. This was actually done on children adopted in Russia and Ukraine. And again, 81 of 162 children evaluated did meet criteria for the fetal alcohol spectrum disorder. So again, about 50% of children in this special population of kids being adopted. На цьому слайді ви бачите результати ще одного дослідження, яке включало дітей, усиновлених з Росії та України. І як ви бачите на слайді, 81 із 162 обстежених дітей, тобто 50% цієї конкретної популяції, відповідали діагностичним критеріям ФАСП. So, and I think fortunately, these children are being adopted into a home that will provide them the best support they can receive, so they, again, can be the most successful in their lives. І можна лише сподіватися, що ці діти опиняться у сприятливому домашньому середовищі, і це, відповідно, допоможе їм успішно розвиватися. So as you can see, the risk for a fetal alcohol spectrum disorder is very high in certain populations. Again, children who end up in orphanages and are subsequently adopted. Як ви бачите, ризик розвитку фетально-алкогольного спектру порушень є особливо високим у певних популяціях, зокрема серед тих дітей, які опиняються у сиротинцях і пізніше усиновлюються. And again, you can see from this slide the breakdown of the various specific diagnoses within fetal alcohol spectrum disorders. So about 20% had full fetal alcohol syndrome. На цьому слайді ви також бачите розбивку на різні діагнози в рамках ФАСП, і 20% із цих дітей мали повноцінний фетальний алкогольний синдром. And again, at the bottom of the slide, about 11% had this alcohol-related neurodevelopmental disorder, so primarily manifesting neurodevelopmental problems. І внизу на слайді зазначено, що 11% із цих дітей мали нейророзвитковий розлад, пов'язаний з алкоголем, тобто, по суті, передусім вони мали нейророзвиткові проблеми. And again, the difference, and we'll talk about this in more specifically in a second, children with fetal alcohol syndrome have the specific facial features and growth problems in addition to everything else, whereas children with the alcohol-related neurodevelopmental disorder do not necessarily manifest the facial features or the growth problems. Тут важливо зауважити, і про це ми ще поговоримо детальніше пізніше, що діти, які мають повноцінний фетальний алкогольний синдром, мають специфічні риси обличчя і обмеження, пов'язані з ростом, тоді як діти, які мають нейророзвитковий розлад, пов'язаний з алкоголем, не обов'язково мають ось ці специфічні риси обличчя і не обов'язково є якісь проблеми із ростом. So how does the alcohol damage the brain? So alcohol damages the brain in many different ways. Як алкоголь руйнує мозок, і звісно, що алкоголь може мати різноманітний руйнівний вплив на мозок. So overall gray matter is reduced, and this is dose dependent. And alcohol impairs cell migration, impairs cell adhesion. It enhances apoptosis, or the programmed cell death. And when we look at brains of kids who have been alcohol exposed, we might see thinning of the corpus callosum. Об'єм сірої речовини зменшується, але, звісно, що це також залежить від дози, тобто від кількості вжитого алкоголю. Алкоголь також порушує міграцію клітин, порушує адгезію клітин, спостерігається посилений апоптоз або запрограмована смерть клітин, і у таких дітей часто також виявляють витончення мозолистого тіла. And children who've been heavily exposed prenatally to alcohol may show
reduced cortical folding of the brain on imaging studies. Якщо говорити про дітей, які піддавалися високим рівням внутрішньоутробного впливу алкоголю, то під час діагностичної візуалізації у них виявляють часто зменшену кортикальну складчастість мозку. So now I'd like to go ahead and speak a little more specifically about the diagnostic guidelines for fetal alcohol spectrum disorders. And I'm going to talk in detail about two specific guidelines. The one developed by Dr. Hoyme and his colleagues and accepted by the American Academy of Pediatrics, and another developed at the University of Washington. Зараз ми конкретніше поговоримо про рекомендації з діагностики ФАСП. Зокрема, я буду говорити про два різні посібники або два різні набори рекомендацій. Перші рекомендації були напрацьовані доктором Хоймі та колегами, а інші рекомендації – це рекомендації, розроблені Вашингтонським університетом. And there are several different guidelines, not just these two. They all have in common, again, this breakdown of the various specific fetal alcohol spectrum disorders, but also they all look at a history of maternal alcohol use. They all talk about the characteristic facial features, growth deficiency, and the neurobehavioral problems. Існує набагато більше таких рекомендацій. Вони мають, звичайно, що і спільні характеристики, зокрема, ось цю розбивку ФАСП на різні розлади або порушення. Усі вони враховують певні специфічні риси обличчя, потенційні проблеми чи обмеження росту, і також потенційні нейроповедінкові та нейророзвиткові проблеми. Okay, and so again, this slide presents some information from the first set of guidelines developed by Dr. Hoyme and colleagues and accepted by the American Academy of Pediatrics. So diagnosis is best accomplished through a structured multidisciplinary approach. And in fact, in the United States, we have many fetal alcohol spectrum disorder centers that do just this. На цьому слайді ви бачите ті рекомендації з діагностики ФАСП, які були напрацьовані доктором Хоймі та його колегами, і ці рекомендації визнаються Американською академією педіатрії. І як зазначено на слайді, відповідно до цих рекомендацій, найкраще визначати діагноз за допомогою структурованого мультидисциплінарного підходу. І у нас у Сполучених Штатах є дуже багато центрів, які спеціалізуються саме на фетальному алкогольному спектрі порушень. And so it needs to be a medical assessment, and this could be a pediatrician, but also a geneticist or dysmorphologist, someone experienced in looking for those, again, characteristic facial features of children with fetal alcohol spectrum or fetal alcohol syndrome. Потрібно провести медичний огляд у педіатра, або цей медичний огляд також може провести генетик або дисморфолог, але це має бути однозначно фахівець із досвідом оцінки таких дітей. Тобто фахівець, який знає, як визначати ці специфічні риси обличчя, характерні для фетального алкогольного синдрому. So again, it needs to have an expert psychological or neuropsychological assessment, again, to document the neurobehavioral, neurodevelopmental problems. Діагностика також передбачає експертну психологічну та нейропсихологічну оцінку для того, щоб, як вже зазначалося раніше, визначити нейроповедінкові або нейророзвиткові проблеми. And again, there needs to be a skilled interviewer to evaluate the extent of prenatal use of alcohol during the pregnancy. Має бути також кваліфікований інтерв'юер, який зможе оцінити вживання алкоголю матір'ю під час вагітності. And at the bottom of the slide, it lists the various disciplines that might be part of this interdisciplinary team. І внизу на слайді ви бачите різних фахівців, які можуть бути частиною цієї мультидисциплінарної команди. So a developmental behavioral pediatrician, a psychiatrist, speech pathologist, occupational therapists, physical therapists, and these special educators as well as audiologists. Така команда може включати поведінкових педіатрів, які спеціалізуються на розвитку дітей, психіатрів, логопедів, ерготерапевтів, фізіотерапевтів, спеціальних педагогів, а також аудіологів. And this set of guidelines is very specific in what they require for documentation of prenatal alcohol exposure. У цих конкретних рекомендаціях дуже чітко визначене поняття документально підтвердженого пренатального впливу алкоголю. So as you can see, greater than or equal to 6 drinks per week for more than 2 weeks during the pregnancy, or more than 3 or more drinks per occasion
on two or more occasions during the pregnancy. І як ви бачите, це визначення включає одне із або кілька з наступного, 6 або більше напоїв на тиждень протягом понад 2 тижнів під час вагітності, або 3 чи більше напоїв за один раз, більше, ніж 2 рази під час вагітності. So one or more of these would qualify as prenatal alcohol exposure. Якщо виявляється один із цих критерій, то це вже можна вважати пренатальним впливом алкоголю. And so they'd also accept documentation of alcohol-related social or legal problems, such as maybe drunk driving in close proximity to the pregnancy. Можна також використовувати підтверджені докази наявності соціальних або юридичних проблем, пов'язаних з алкоголем, скажімо, штрафи за водіння в нетверезому стані близько до вагітності або під час самої вагітності. Actual documentation of intoxication during the pregnancy by blood, breath, urine, or alcohol content testing. Документально підтверджене сп'яніння під час вагітності виявлено за допомогою обстеження на вміст алкоголю в крові, видихуваному повітрі або сечі. Positive testing with established alcohol exposure biomarkers during the pregnancy or at birth. Позитивний тест із встановленим біомаркером або біомаркерами впливу алкоголю під час вагітності або під час народження. And they'd also accept increased prenatal risk based on the results of one of those screening tests I mentioned. І можна також використовувати виявлення підвищеного ризику, пов'язаного з вживанням алкоголю під час вагітності, визначено за допомогою валідованого інструменту скринінгу. Я вже згадував про кілька таких інструментів. Okay. And this slide talks about how do we actually conduct that interview with parents. На цьому слайді ви бачите детальнішу інформацію про те, як ми проводимо бесіду із батьками. And again, the interview can be challenging due to stigmatization. And so we really want the parents to feel comfortable and to hopefully provide accurate answers. Хочу ще раз зауважити, що таке опитування може бути складним через можливу стигматизацію вживання алкоголю під час вагітності, а нам дуже важливо, щоб батьки відчували себе комфортно і щоб вони надали нам точну інформацію. And so the question should be asked in kind of a follow back timeline. As you can say, I think there's an error in this slide. It should start with past health, nutrition, medication, and then cigarette, alcohol, and other drug use. So it should say past rather than current. Запитання слід ставити у зворотній хронології. Тут є неточність на слайді. Потрібно починати не з поточного стану здоров'я, харчування і прийому ліків, а з минулого стану здоров'я, харчування і прийому ліків. Then you conduct your usual pre- and perinatal history and then ask about current use of cigarettes, alcohol, and other drugs. Потім ви досліджуєте загальний пре- і перинатальний анамнез, і лише тоді вже питаєте про поточне паління, вживання алкоголю чи інших психоактивних речовин. And specifically ask about the drinking pattern the month before pregnancy. It's common for this drinking pattern to continue into the first trimester. Особливо важливо запитати про патерн вживання алкогольних напоїв протягом місяця або навіть кількох місяців до вагітності, тому що зазвичай він продовжується і під час перших місяців вагітності. And you want to be as specific as possible in terms of number of drinks per week and also number of drinks per occasion. І тут важливо ставити дуже конкретні запитання. Тобто вас цікавить конкретна кількість напоїв на тиждень або, скажімо, конкретна кількість напоїв за один раз. So that's information on the trying to document prenatal alcohol exposure. Now we want to talk more about those facial features or dysmorphology. Це все, що стосується того, як ми можемо документально підтвердити вживання алкоголю під час вагітності, а зараз конкретніше поговоримо про ось ці риси обличчя, які є характерними для ФАС та ФАСП. So as part of the dysmorphology exam, we measure height, weight, and head circumference. В рамках нашого обстеження на предмет дисморфології ми вимірюємо зріст, вагу і обвід голови. Prenatal growth restriction should be exhibited, or a pattern of postnatal growth deficiency should be documented. And that's associated with full fetal alcohol spectrum syndrome. Необхідно виявити обмеження внутрішньоутробного росту або задокументувати постнатальний дефіцит росту, тому що це якраз пов'язано із ФАСП.
And we need to document the presence or absence of those three cardinal facial characteristics of fetal alcohol spectrum disorders. And these are short palpebral fissures, and we'll demonstrate that by picture in a little bit, a smooth philtrum, and the thin vermilion border of the upper lip. And we'll demonstrate that by pictures. І необхідно також документально підтвердити наявність або відсутність трьох основних характерних рис обличчя, які можуть вказувати на ФАСП. Це короткі очні щілини, згладжений носогубний жолобок і тонка облямівка верхньої губи. І буквально за хвильку ми це все продемонструємо на конкретних світлинах. So we need to do a live measurement of the palpebral fissures or the opening of the eye. And this is not from a photograph. And we also then have to compare the philtrum in the upper lip to a standard, and the University of Washington, the other guidelines I will discuss, developed picture standards that are available on the internet. Тут важливо провести пряме вимірювання довжини очної щілини, не з фотографії, а якщо говорити про носогубний жолобок і червону облямівку верхньої губи, то вони оцінюються на основі стандарту. І Вашингтонський університет, який також напрацював свої рекомендації, про них я розкажу трішечки пізніше, також розробив спеціальний фотодовідник для відповідної раси та етнічної групи, якраз для оцінки жолобка і верхньої губи. So this picture demonstrates all three features. So here's my, hopefully you can see my pointer. When we talk about short palpebral fissures, we're talking about the distance from A to B. This is the philtrum right here. And we talk about smooth philtrum, and we'll see some standards that show the difference in philtrum between different individuals. And this is the thin upper lip. На цій фотографії ви бачите дитину з усіма трьома характерними рисами обличчя. Коли ми говоримо про очну щілину або довжину очної щілини, то ми маємо на увазі відстань від А до Б. І тут ми якраз бачимо коротку очну щілину. Ось це носогубний жолобок, і він є згладженим. Пізніше я вам покажу порівняння із стандартом або нормою. І ось ця тонка облямівка верхньої губи. And so here's again a group of pictures of all children who have fetal alcohol spectrum disorders, and you can see all of them. We're looking at different aged children. Here's a infant. Here is a toddler, somewhat older children. But we're looking again at the philtrum and all these kiddos, as well as they're matched with this thin upper lip. And we're also measuring the opening to the eyes here on all these children. На цьому слайді ви бачите фотографії дітей, які мають різні розлади в рамках фетально-алкогольного спектру порушень. І тут ми бачимо і немовля, і малюка, і трішки старших дітей, але для всіх них є характерно ось ці три риси обличчя. Це оцей згладжений носогубний жолобок, тонка облямівка верхньої губи і вкорочення очної щілини. And this slide demonstrates both here on the right-hand slide. These are the standard pictures of grading from 5, which is a very flat philtrum and thin upper lip, all the way down to 1, which has, as you can see, a very well-developed philtrum and a well-developed upper lip, and the different gradations in between. And on the left-hand side of the slide, it shows the errors that can be made in judgment. We need to measure compare the philtrum and the upper lip to the standard when the child is not smiling. You see the difference here to here when the child smiles. And again, here to here, it would change the grading. This child, if we rated the philtrum here, would be as much as a 5, and the same for the upper lip, where here is the actual rating we should be. It's more typical of a 2. В цьому слайді ви бачите ось цей фотодовідник, про який я згадувала, або порівняння із нормою. І справа ви бачите систему оцінки, так? Тобто від 5 до 1. П'ятірка означає майже повністю згладжений носогубний жолобок і дуже тонка облямівка верхньої губи, а 1 – це те, що є нормою, і різні бали поміж 5 і 1, а зліва ви бачите просто для порівняння різні фотографії. І тут важливо зауважити,
зауважити, що таке вимірювання потрібно, чи таку оцінку потрібно проводити, коли дитина не усміхається. Тому що якщо ми подивимося на фотографії внизу, то, напевно, ми б оцінили носогубний жолобок і верхню губу, як, напевно, на 5 балів. А якщо подивитися на верхні фотографії, де дитина не усміхається, то там десь більше на рівні 2 балів, тобто ближче до норми. And there are two different standards that have been developed, picture standards. One for use for Black children, one for use with other children. Тут також варто зауважити, що напрацьовані різні фотостандарти для тих чи інших рас та етнічних груп, наприклад, для дітей афроамериканського походження чи для інших дітей. So any questions about the facial features? Or actually, maybe one more, let's see. One more thing before we stop. And this just shows a picture of how we'd measure the palpebral fissures. Тут ви бачите ще одну фотографію, на якій зображено, як ми вимірюємо довжину очної щілини. So any question about the facial features and how we go about assessing them? Чи є якісь запитання щодо конкретних рис обличчя і як ми їх оцінюємо? I cannot see anything in the chat at this point. Okay. So I'm going to go ahead and we'll talk more specifically again about the facial specific features of the different fetal alcohol spectrum disorders. А зараз ми детальніше поговоримо про конкретні критерії для діагностики ФАСП. Okay, and so the first one we're going to talk about is the fetal alcohol syndrome itself. So the full manifestations, and it's its most severe manifestation of prenatal alcohol exposure. Ми почнемо із діагностики фетального алкогольного синдрому, тобто, по суті, із того розладу, який розвивається через найбільші наслідки пренатального впливу психоактивних речовин, в цьому випадку алкоголю. And as you can see from this slide, there are 4 different categories that we look for. The characteristic pattern of minor facial anomalies, prenatal or postnatal growth problems, deficient brain growth, or abnormal brain structure itself. And the fourth would be the neurobehavioral impairment. And so this slide presents some of the details. We've already talked about the details for the facial features. And again, for growth deficiency, we look at height and or weight less than or equal to the 10th percentile. For the deficient brain growth or structural abnormalities, it could be a head size less than or equal to the 10th percentile, or definite structural anomalies noted on imaging studies. But also for this category, we'd accept recurrent non-febrile seizures. Як ви бачите із цього слайда, для діагностики ФАС має бути наявність 4 критеріїв. Передусім, це характерний зразок дрібних лицьових аномалій, пренатальний та або постнатальний дефіцит росту мозку або інші структурні аномалії мозку. І останній критерій – це нейроповедінкові порушення. Ми вже детально проговорили ось ці специфічні риси обличчя, які є характерними при ФАС. Якщо говорити про пренатальний або постнатальний дефіцит росту, то тут йдеться про зріст або вагу. Якщо вона на рівні або менше 10-го перцентиля, то це може вказувати на ФАС. Якщо говорити про дефіцит росту мозку, то тут йдеться про обвід голови, знову ж таки на рівні або менше 10-го перцентиля. Також структурні аномалії мозку, які можна виявити за допомогою діагностичної візуалізації, і рецидивуючі нефебрильні судоми. And we'll talk more specifically about the neurobehavioral impairments in a couple slides. But they have criteria both for children less than 3 and criteria for children 3 and older. Про нейроповедінкові порушення ми детальніше поговоримо через кілька слайдів, але існують конкретні критерії для дітей віком до 3 років і дітей старших за 3 роки. And so this slide presents the diagnostic criteria for the other fetal alcohol spectrum disorders. Fetal alcohol syndrome is noted again at the top, and again, it requires all 4, the A through D. Partial fetal alcohol syndrome really requires the documented exposure, facial features, and neurobehavioral impairment. Or if there's no documented exposure, it requires the facial features, growth deficiency, and neurobehavioral impairment.
На цьому слайді ви бачите інформацію про діагностику інших розладів, які входять до фетального алкогольного спектру порушень. Знову починаємо з фетально-алкогольного синдрому, і, як вже зазначалося, діагностика потребує наявності усіх 4 критерій, тобто від А до Д. Якщо говорити про частковий фетальний алкогольний синдром, то має бути документально підтверджений вплив алкоголю на плід, риси обличчя і нейроповедінкові порушення, або у випадку, якщо немає документально підтвердженого впливу алкоголю, то тоді потрібно використовувати такі критерії, як риси обличчя, дефіцит росту та нейроповедінкові порушення. Alcohol-related birth defects requires documented exposure and a birth defect, and alcohol has been associated with cleft lip and palate, heart defects, spina bifida, as well as brain anomalies. Уроджені вади розвитку, пов'язані з алкоголем, має бути документально підтверджений пренатальний вплив алкоголю і якась серйозна вада розвитку. Це можуть бути вади серця або якісь серйозні структурні аномалії мозку і так далі. And lastly, the alcohol-related neurodevelopmental disorder requires documented alcohol exposure and the neurobehavioral impairment. And again, the issue here is if there is not documented exposure, many children with a fetal alcohol spectrum disorder go undiagnosed, potentially undiagnosed. І останній нейророзвитковий розлад, пов'язаний з алкоголем, знову ж таки має бути документований пренатальний вплив алкоголю і нейроповедінкові порушення для діагностики. І ще раз підкреслюю, що якщо немає документально підтвердженого пренатального впливу алкоголю, то дуже важко діагностувати ФАСП, і, відповідно, досить велика частина таких дітей можуть залишитися невиявленими. And this can be a particular problem for some children, say in foster or adoptive care, when a pregnancy history may not be available. Це, зокрема, може бути проблемою у випадку тих дітей, які виховуються у патронатних або прийомних сім'ях, тому що дуже часто тоді історія вживання алкоголю матір'ю є невідомою. And this slide just kind of reviews what is meant by a neurobehavioral impairment. I'll just, you'll have this to look at after the talk, so I'm just going to go over this briefly. На цьому слайді ви бачите ті критерії, які пов'язані із нейроповедінковими порушеннями. Ви пізніше отримаєте доступ до цієї презентації, тому я лише коротенько і побіжно пройдуся по цих критеріях. So it's defined with cognitive impairment, and clearly fetal alcohol syndrome itself is associated with a high risk for intellectual disability. Тут ви бачите, що є окремо критерії, коли йдеться про когнітивні порушення, тобто дітей з когнітивними порушеннями, і, в принципі, фетальний алкогольний синдром пов'язують із серйозними інтелектуальними порушеннями. But there also is a category where there is behavioral impairment without cognitive impairment. Але є також категорія дітей із поведінковими порушеннями, але без когнітивних порушень. And they're really looking specifically at delays in self-regulation, so mood and behavioral regulation impairment, attention deficit, and impulsivity. І у цій категорії потрібно звертати особливу увагу на затримку саморегуляції, зокрема порушення регуляції настрою або поведінкової регуляції, дефіцит уваги або контроль імпульсів. And as we'll talk in a second, it's children with fetal alcohol spectrum disorders are highly comorbid with diagnosis of ADHD. So ADHD is very common co-occurring condition with children with fetal alcohol spectrum disorder. Трішки пізніше ми будемо говорити про супутні нозології, які характерні для дітей із фетальним алкогольним спектром порушень, і такою супутньою нозологією або розладом якраз є РДУХ. And when we talk about children 3 and older, we're talking about cognitive impairment. When we talk about children younger than 3, we're talking about developmental delays. Коли ми говоримо про дітей віком більше 3 років, то ми більше говоримо про когнітивні порушення, а якщо говорити про дітей віком до 3 років, то тут більше йдеться про докази затримки розвитку. So that's the American Academy of Pediatric guidelines for diagnosis of fetal alcohol spectrum disorders. Now I'd like to show you the University of Washington system. And actually, fetal alcohol syndrome itself was first identified by researchers at the University of Washington, and they've conducted research on fetal alcohol spectrum disorders for a number of decades. They have developed something that's referred to as the 4-digit diagnostic code.
Я щойно вам розказав ті рекомендації для діагностики ФАСП, які були напрацьовані доктором Хоймі та його колегами. А зараз я хочу розказати про рекомендації, які були розроблені Вашингтонським університетом. Тут насправді варто зауважити, що саме поняття ФАСП було вперше вжите саме дослідниками Вашингтонського університету, і цей університет вже десятиліттями проводить дослідження на цю тему. І у цьому університеті розробили так званий чотиризначний діагностичний код ФАСП. So as you can see, the four-digit code includes those four key domains: growth deficiency, the facial features, CNS damage. This includes the neurobehavioral impairments, as well as the history of prenatal alcohol use. І як ви бачите, ось ця система чотиризначного діагностичного коду включає ось ці 4 домени або сфери, про які ми вже згадували раніше. Це дефіцит росту, специфічні риси обличчя, пошкодження центральної нервової системи або нейроповедінкові порушення і історія пренатального впливу алкоголю. And as you can see, each of these domains is rated on a 4-point scale from significant, moderate, mild down to none. І як ви бачите, ми оцінюємо кожну із сфер або кожен із доменів за шкалою від 1 до 4. 4 – це значний ризик і 1 – це відсутній. Okay, the next slide shows how this might work out for a specific child. And the example here is Henry, who's 7 years of age. Mother drank alcohol moderately throughout the pregnancy. На цьому слайді ви бачите конкретний приклад застосування цієї системи для конкретного хлопчика. Це Генрі, йому 7 років, і його мати помірно вживала алкоголь протягом усієї вагітності. And as you can see, he had significant or moderate growth deficiency, very significant facial features, very significant evidence of CNS damage or neurobehavior impairment, and was high risk for the alcohol use during the pregnancy. So his 4-digit code of 3444 is one of 256 possible combinations. And these have all been categorized through the University of Washington. His particular code, again, of the 3, 4, 4, and 4, is one of the codes for fetal alcohol syndrome itself. Як ви бачите на слайді, його дефіцит росту оцінений на 3 бали, тобто це помірний рівень. Всі інші сфери, такі як специфічні риси обличчя, пошкодження ЦНС і пренатальний вплив алкоголю, оцінені на 4 бали. І оцінка Генрі, тобто його конкретний код за цією системою 3444, є одним із 256 можливих чотиризначних кодів, які були напрацьовані Вашингтонським університетом, і його конкретний код 3444 є також одним із кодів фетального алкогольного синдрому. Okay. And this slide presents how the University of Washington system categorizes alcohol use during the pregnancy from no risk to high risk. На цьому слайді ви бачите те, як Вашингтонський університет поділяє на категорії вживання алкоголю матір'ю під час вагітності, починаючи із високого ризику і закінчуючи категорію без ризику. So level 4 would be alcohol use is confirmed and the exposure pattern is consistent with a high risk. So this is something that, as commented on the slide, high peak blood alcohol concentrations delivered at least weekly in early pregnancy. Почнемо із 4-го рівня, тобто це високий ризик. Це тоді, коли вживання алкоголю під час вагітності підтверджено, і патерн впливу відповідає високому ризику. На слайді є пояснення того, що таке високий ризик, тобто високі пікові концентрації алкоголю в крові, щонайменше раз на тиждень на ранніх термінах вагітності. So level 3 here again is alcohol use is confirmed, but it is less than in level 4 or the level is unknown. 3-й рівень, знову ж таки, вживання алкоголю під час вагітності підтверджено, і рівень вживання алкоголю нижчий, ніж при оцінці 4, або рівень невідомий. And level 2 is their unknown risk, and level 1 is definitely no confirmed alcohol use during the pregnancy. So you can see this is significantly different than the very detailed description of or determination of alcohol use in the other diagnostic guidelines.
Другий рівень вживання алкоголю під час вагітності невідомо. І перший рівень, тобто коли немає ризику, це підтверджено, що вживання алкоголю під час вагітності повністю відсутнє від зачаття до народження. Як ви бачите, ця система є більш загальною і досить відрізняється від тих детальних рекомендацій, які я представляв раніше. I personally trained at the University of Washington, so thus was trained in this system. Я особисто пройшов навчання у Вашингтонському університеті, зокрема навчання із використання цієї системи із чотиризначним кодом. So as I mentioned, there are several different guidelines. I presented two. And there's a study that compared, actually two studies I collapsed on this slide that compared the several different guidelines. And as you can see, they use the specific guidelines in the same children, and the number of children were 1,392. Я вже зазначав, що насправді існує досить багато діагностичних рекомендацій, які пов'язані із ФАСП. Я представив вам два набори рекомендацій, але на цьому слайді ви бачите порівняння різних рекомендацій з точки зору діагностики ФАСП. В це порівняння, все дослідження було включено 1392 пацієнти. So you can see the first bullet shows the percent that were diagnosed with FAS or FASD across the different guidelines, and it varies quite considerably. Перший пункт – це відсоток діагностованого ФАС або ФАСП, і як ви бачите, що залежно від того, які рекомендації використовувати, результат може бути досить відмінним. So as an example, the four-digit code we just described had fewer kids compared to the HOIMI guidelines with FAS, but many more kids with FASD, or the children who have the neurobehavioral impairment and confirmed alcohol use. І якщо використовувати ось цю систему із чотиризначним кодом, яку я щойно представив, то діагностується набагато менша кількість дітей із ФАС порівняно із рекомендаціями HOIMI. Тобто ви бачите 2,1% порівняно із 6,4%. Але натомість, якщо використовувати чотиризначний код, то набагато частіше діагностують ФАСП порівняно із клінічними рекомендаціями HOIMI. 82% were diagnosed with FASD by at least one of the systems, but only 11% of these children were diagnosed by all four of the systems. 82% випадків, коли був діагностований ФАСП принаймні однією системою, і лише у 11% дітей усі 4 системи діагностували ФАСП. So one of these studies was done by the group at the University of Washington that and they comment here, they think some of the differences relate to relaxation of facial features in the HOIMI guidelines, the HOIMI guidelines setting high alcohol exposure thresholds and specific definitions of what really constitutes a neurobehavioral impairment. Одне з цих досліджень, результати якого ви бачите на слайді, було проведено Вашингтонським університетом, і вони якраз у третьому пункті пояснюють, чим зумовлені ось такі відмінності. Це, зокрема, пояснюється послабленням критеріїв, пов'язаних з рисами обличчя. Це послаблення критеріїв спостерігається у діагностичних рекомендаціях HOIMI, також встановленням високих порогових значень впливу алкоголю і розуміння того, що становить нейроповедінкове порушення. They further argue that the four-digit code may be the more accurate because it matches the pattern of the different specific disorders within fetal alcohol spectrum disorder that they is shown in primate studies. Крім того, автори цього дослідження також пояснюють, що, на їхню думку, система лише з чотиризначним кодом може бути більш точною, тому що вона відповідає результатам досліджень приматів, які також проводилися на предмет ФАСП. So fewer with a full FAS or fetal alcohol syndrome and more with the moderate dysfunction that would be characteristic of the alcohol-related neurodevelopmental disorder. І ці дослідження показують, що, як правило, менший відсоток тих, у кого повноцінний фетальний алкогольний синдром, і більший відсоток саме інших розладів ФАСП, зокрема нейроповедінкового розладу, нейророзвиткового розладу, пов'язаного із алкоголем.
And the other study, the Coles et al. That I mentioned above, raises the issue: can we really differentiate between all these with accuracy, and should we not just use that single term fetal alcohol spectrum disorder? And I think that's what I'd advocate for currently. The reason there are differences between the guidelines is there's a lot more research and information we need to know. І інше дослідження, яке було проведено Коулс та співавторами, навіть ставить запитання, а чи взагалі можна точно відрізнити різні розлади, які входять до фетально-алкогольного спектру порушень? Чи, можливо, варто замінити цей термін ФАСП або просто використовувати загальний термін ФАСП і все? І якраз і так складно зараз відрізнити ці всі різні форми, тому що в нас вже доступна більша детальна інформація. Okay, now I want to talk a little bit about co-occurring conditions, ADHD being a prominent one. And in fact, in I think 2016, there was a consensus conference held in the United Kingdom looking specifically at how we would diagnose children with both FASD and ADHD and how we would treat them. Коротенько про супутні розлади, як я вже зазначав, найпоширенішим супутним розладом є РДУХ. І у 2016 році в Великобританії навіть провели консенсусну конференцію для того, щоб обговорити питання діагностики РДУХ паралельно із ФАСП і як лікувати таких дітей. Oppositional defiant disorder, conduct disorder. Some children with FASD will meet criteria for these disorders. Деякі діти із ФАСП також мають супутній опозиційно-викличний розлад поведінки. Hearing impairment, particularly chronic serous otitis media. Порушення слуху, зокрема хронічний серозний середній отит. Language disorders, sleep disorders, and with fetal alcohol spectrum, fetal alcohol syndrome itself, intellectual disability. Розлади мовлення, порушення сну, і якщо ми говоримо про дітей саме із фетальним алкогольним синдромом, то також інтелектуальні порушення. So our treatment is going to not be just for fetal alcohol spectrum disorder, but individualized to the child and based in part on their co-occurring conditions. Тому якщо говорити про лікування дітей із фетальним алкогольним спектром порушень, то це лікування буде залежати не лише від конкретного розладу ФАСП, але також від супутніх розладів. So here's a toddler with fetal alcohol syndrome. Тут ви бачите дитину раннього віку, яка має фетальний алкогольний синдром. I do want to comment a bit on genetic disorders that look like fetal alcohol spectrum disorder. And so any child you're considering with particularly fetal alcohol syndrome or fetal alcohol spectrum disorder should have a genetic study to rule out possible chromosomal abnormalities or other syndromes. Хочу коротенько також зачепити тему генетичних розладів, для яких характерні схожі із ФАСП риси обличчя, зокрема схожі із ФАС риси обличчя. І якщо ви маєте справу із дитиною із ФАС або ФАСП, то тут також важливо провести і генетичне дослідження для того, щоб виключити потенційні хромосомні аномалії або синдроми. And so these are just a list of some syndromes that have overlapping facial features. The key point, as mentioned in the HOIMI guidelines, is it's important to have a geneticist or dysmorphologist as part of the multidisciplinary team. На цьому слайді ви просто бачите перелік тих найпоширеніших розладів, для яких характерні схожі із ФАСП риси обличчя. І як я вже зазначав раніше, коли говорив про діагностичні рекомендації HOIMI, дуже важливо, щоб медичний огляд здійснив генетик або дисморфолог, і вони повинні бути частиною цієї мультидисциплінарної команди. Okay, I want to talk a little bit more specifically about the learning and behavioral issues with the first focus on preschoolers. So the slide lists some of the issues we see in infants and toddlers: low birth weight, irritability, sensitivity to light, noises, touch, poor sucking, feeding problems, slow development, and again, sleep issues. Зараз я хочу конкретніше поговорити про проблеми із навчанням та поведінку. Почнемо з немовлят і дошкільнят із ФАСП. Як ви бачите, якщо говорити про немовлят та малюків, то для них характерна низька вага при народженні, дратівливість, чутливість до світла, шуму і дотиків, погане смоктання, відповідно проблеми із годуванням, повільний розвиток, а також погані цикли сну-пробудження та часті вушні інфекції. And again, by preschool age, the global developmental delays become much more evident. Their difficulty with hyperactivity, a lack of fear, no sense of boundaries, again, much more evident.
and a need for excessive physical contact. У дошкільному віці більш явною вже є загальна затримка розвитку, більше проявляється гіперактивність, відсутність страху, відсутність відчуття меж, і такі діти у дошкільному віці потребують надмірного фізичного контакту. This slide shows the same issues for somewhat older children. So grade school years, again, short attention span, impulsivity, risk for an ADHD diagnosis, also motor problems, poor coordination, and this is both fine and gross motor. На цьому слайді ви бачите так само проблеми з навчанням і поведінкою, але вже дітей старшого віку та дорослих із ФАСП. Почнемо із початково-шкільних років. Для таких дітей характерна коротка тривалість концентрації уваги, імпульсивність, тобто, знову ж таки, можливий діагноз ірдух. Такі діти мають також проблеми із моторикою, як дрібною і великою, і проявляють погану координацію. And for older children and teenagers, trouble keeping up with school, low self-esteem, continuing issues with ADHD or poor impulse control, difficulty distinguishing between public and private behaviors, a need for a regular repetition and frequent reminders of concepts. Діти старшого віку та підлітки мають проблеми з навчанням, як правило, вони не встигають опановувати шкільний матеріал, у них низька самооцінка, у них постійний поганий контроль імпульсів, знову ж таки потенційні прояви ірдух. Вони мають труднощі розрізнення публічної поведінки і поведінки вдома або наодинці і потребують регулярного повторення або частого нагадування різних понять та концепцій. And teenagers are at high risk for high-risk behaviors such as drug and substance abuse, high-risk sex. Якщо говорити про підлітків із ПАСП, то вони також піддаються підвищеному ризику проблемної поведінки, скажімо, зловживання наркотиками чи іншими психоактивними речовинами, секс і так далі. Difficulties can proceed into adulthood, such as difficulty keeping employment, handling money, finding transportation, as well as finding affordable and appropriate housing. Велика частина цих труднощів продовжується і в дорослому віці. Такі дорослі люди мають труднощі із збереженням роботи, розпорядженням грошима, пошуком транспорту, а також доступного і належного житла. These children with appropriate treatment can do very well and be very successful. Treatment needs to be individualized to the child and include those co-occurring conditions, and typically would address these specific issues, behavioral issues, educational, medication for co-occurring conditions such as ADHD, and again, treatment is individualized. Насправді, діти із ФАСП можуть бути успішними, якщо надати їм відповідну підтримку. Лікування таких дітей має бути індивідуальним, і потрібно враховувати такі аспекти в рамках лікування. Поведінкові аспекти, освітня складова, варто застосовувати препарати для супутніх розладів, і ще раз підкреслюю, лікування має бути індивідуальним для конкретної дитини. I want to give you some examples of some recommendations for parents or teachers. And so these first developed by two individuals for use in special education or schools, the 8 magic keys. Я хочу надати вам також певні рекомендації для батьків або вчителів. На цьому слайді ви бачите ті рекомендації, які були напрацьовані для спеціальної освіти і відповідних закладів. Це так звані 8 чарівних принципів підтримки дітей із ФАСП. And as you can see, these are ideas that can be helpful with almost any child, but are particularly important for kids with FASD. Being concrete, consistent, using repetition, setting up routines, keeping it simple, being specific, providing a lot of structure, and providing a lot of supervision. Як ви бачите, насправді ці принципи можна застосовувати не лише до дітей із ФАСП, але до дітей із іншими розладами, але, зокрема, вони ефективні для дітей з ФАСП. Будьте конкретними, будьте послідовними, використовуйте повторення, налаштуйте рутинні процедури заняття, підтримуйте простоту, деталізуйте, забезпечте структурованість і здійснюйте нагляд. And again, these were developed for teachers, and the full document is available at the website as listed in English. And I'll try to provide a handout after this talk that can be translated into Ukrainian.
Повний перелік цих принципів можна знайти на тій веб-сторінці, яку ви бачите на слайді. І після нашого сьогоднішнього вебінару я підготую додатковий матеріал, в якому детальніше пропишу всі ці принципи, і потім вони будуть для вас перекладені українською мовою. Robert, just a reminder that we have 10 minutes left and there's one question in the chat. Okay, we'll hold on to the chat and then I'll just going to go through the next little bit very quickly. So I have some recommendations from Dr. Barkley related to children with ADHD, to parents of children with ADHD. I'm not going to go through them in detail. You'll have them on your slides. And again, I'm going to jump to a specific example here. Я закінчу спочатку презентацію, а потім ми перейдемо до ваших запитань, тому що я знаю, що вже є одне запитання у чаті. На цьому слайді ви бачите рекомендації для батьків дітей із РДУ, які були напрацьовані доктором Барклі. Я не буду вдаватися в деталі, тому що ви пізніше отримаєте цю презентацію і зможете самі детальніше з цим ознайомитися. Переходимо до конкретних прикладів. And this one says, anticipate problems and set up a plan. So some situations can be very, if you know they're problematic, this is an example of how it might be approached. Тут ви бачите приклад того, як можна вирішити проблему із дітьми, яким складно даються певні ситуації. Тобто це просто пояснення того, як краще підійти до вирішення такої проблеми. So you might review 2 or 3 rules for this situation with the child before you go into the situation. These are issues, you know, the child has trouble following. Have the child repeat them back to you. But you also set up an immediate reward or reward that would happen after they finish the situation. Ви бачите покроковий опис на слайді. Тобто спочатку потрібно проговорити з дитиною 2-3 правила, яких у цій ситуації важко дотримуватися, і потім ви просите дитину їх вам повторити. При цьому дуже важливо одразу визначити якусь невелику винагороду, ту винагороду, яку ви запропонуєте дитині після успішного дотримання правил. And then you also set up a small but immediate consequence for the child if the child does break the rules. And you remind the child when you're about to enter the situation of both the rules and both the positive thing that would happen if they follow the rules as well as the consequence. Ви також паралельно визначаєте невелике, але негайне покарання за непослух, тобто якщо дитина порушить певні правила, і коли ви вже наприкінці ось цієї бесіди із дитиною, ви повинні нагадати дитині і самі правила, але також ось цю позитивну річ або винагороду, яку ви визначили, і потенційне покарання за непослух. And I'm going to, the example I often use is going into the grocery store, which can be hard for a lot of kids. And the rule might be needing to hold on to the grocery cart for kids that are likely to run off or pull things off the shelves. But you also then might have a picture of what you will do right after going to the grocery store, such as here in the United States, you might go to a fast food restaurant like McDonald's. So you can have a picture of a McDonald's that you can show the child before you enter the store. This is what's going to happen if you follow the rules. Я наведу конкретний приклад. Дуже багато таких дітей мають проблеми із походами у продуктові магазини або супермаркети. І одним із правил може бути, наприклад, що дитина повинна триматися за корзинку або триматися за візок для покупок, для того, щоб вона не бігала по магазину чи не стягувала щось там із полиць. І ви можете також показати дитині фотографію того місця, куди дитина любить ходити. Наприклад, там це може бути якийсь фастфуд чи Макдональдс, тобто ви показуєте дитині фотографію Макдональдса і ось те, що станеться, якщо дитина буде слухняною. And so if the child starts to break the rule, you can pull out the picture of the McDonald's, the Golden Arches, to remind them this is what's going to happen right afterward. And oftentimes that will help keep the child minding the rule, and the child can be successful. А якщо дитина починає порушувати правила, тобто вона проявляє непослух, то ви можете забрати ось цю фотографію з Макдональдсом, тобто щоб дитина чітко розуміла, яке буде покарання за непослух. І ось такі маленькі кроки, маленькі інструменти часто допомагають таким дітям бути успішними. The next slide I just want to mention very briefly, it's from a study in Ukraine, and it really is, when we work with women who are substance using and try to support them in stopping substance use, we need to both think about what their partner is doing, because there's it's highly likely if their partner is a heavy alcohol user, they might persist in alcohol use. So we need to treat the family, not just the woman,
На And цьому also, слайді ви бачите результати одного дослідження, яке було проведено в Україні. Коли ми маємо справу із жінками, які потенційно вживають або можуть вживати алкоголь під час вагітності, то тут важливо також звертати увагу і на партнера, тому що якщо партнер є залежним від алкоголю або надмірно вживає алкоголь, то є висока ймовірність того, що жінка буде так само це робити, тому втручання повинно передбачати роботу із сім'єю, а не лише з самою матір'ю. Okay, and so I'm pretty much done with the presentation. These are the resources. I've mentioned the two different guidelines are here. These are U.S. Resources and international resources. I do also want to specifically mention the resources in Ukraine. The first two are pretty much research-based organizations, and one of them conducted that study with partners of pregnant women who use alcohol. The one I want to particularly mention is the last one, Olga Bolshova, parent of a child with fetal alcohol spectrum disorder. She's working to set up a fetal alcohol spectrum disorder center here in Ukraine, in Lviv. And she welcomes any of you to contact her. This is her Facebook page as well as her email. She's a champion for this issue and for these kids. And with that, I'm going to stop and take your questions. Я вже майже закінчив свою презентацію. На завершення хочу просто показати ресурси на тему ФАСП і ФАС. Попередній слайд – це були ресурси у Сполучених Штатах. На цьому слайді ви бачите підбірку ресурсів в Україні. Перші два пункти – це, по суті, дослідницькі організації. І одна із цих організацій, а саме спільна ініціатива з дослідження фетального алкогольного спектру порушень, провелося дослідження про вплив партнерів на вживання алкоголю матір'ю під час вагітності. Але хочу привернути вашу увагу до останнього пункту. Є мама Ольга Большова, яка хоче створити центр з питань ФАСП у Львові. І вона також створила Фейсбук-групу для батьків, які виховують дітей із ФАСП в Україні. І якщо вам цікава ця тематика, то, будь ласка, приєднуйтеся до цієї ініціативи і сконтактуйтеся із Ольгою. Я закінчу свою презентацію, готовий до ваших запитань. There's one question in the chat. Can fetal alcohol syndrome be deemed a consequence of one of the forms of abuse of the child? And if yes, then should we bring the mom to justice, or should the mom be liable in such a situation? So again, this issue of criminology has been raised, and there's, I guess it's a controversial issue. I think best treatment would be to try to support the mom in stopping her substance use, providing adequate supports to both herself and the family. And this might go beyond, again, just your traditional supports, but in terms of looking at housing and employment and other things. Making it a legal problem has not contributed in a great way to our success in treating these women and preventing ongoing substance use. Звичайно, що питання кримінології є тут актуальним, але мені здається, що все-таки оптимальний підхід – це допомогти таким жінкам припинити вживання алкоголю чи інших психоактивних речовин. І тут потрібно, напевно, вдаватися не до просто звичних засобів підтримки, а також допомагати із житлом, працевлаштуванням та потенційно іншими речами, тому що кожен раз, коли ми намагаємося якимись юридичними шляхами вирішити цю проблему, то ми бачимо, що це аж ніяк не допомагає, тобто це не попереджає вживання алкоголю чи інших психоактивних речовин жінками під час вагітності. I'd recommend the person who has raised this issue to come back in May when we're going to have this whole presentation on how do we work with women who are substance using and how do we help them be the most successful, both for themselves as well as for their children and family. Це була відповідь на запитання від Наталії Богуцької, чи можна ФАС вважати наслідком однієї з форм жорстокого поводження з дитиною і чи передбачене в такому випадку притягнення до відповідальності матері. І Роберт також зазначає, що він хоче запросити авторку цього запитання на вебінар, який відбудеться у травні, тому що якраз тоді ми будемо говорити про те, як працювати із батьками, зокрема матерями, які зловживають рекреаційними наркотиками під час вагітності, і які засоби підтримки ми можемо їм запропонувати. And lastly, I'd like to encourage any of you who are really interested in this and feel passionate about working with this group of kids to contact Olga at her email or her Facebook page.
І на завершення хочу ще раз заохотити всіх з вас, хто цікавиться питаннями ФАСП, зв'язатися із Ольгою. Ви тут бачите посилання на відповідну сторінку у Фейсбуці і також електронну пошту. Okay, I guess you have to leave, so we should wrap up, right? Sorry, any last questions? I don't see anything else in the chat. Well, let me stop sharing and I can at least wave by. So thanks to you all. And we'll see you next month. Next month will be trauma and whatever I said it was going to be. Attachment disorders. And I think. attachment disorders. Шановні учасники та учасниці, дякуємо вам за увагу. На цьому ми закінчуємо наш лютневий вебінар і побачимося з вами через місяць. Наступного місяця ми будемо говорити про травму та розлади прив'язаності. І від імені проєкту «Психічне здоров'я для України», від імені пані Мар'яни, хочу також вам подякувати і з нетерпінням чекаємо на нашу подальшу зустріч. Сподіваємося, що ви отримали користь від даного вебінару. And thank everyone for attending. Ще раз дякуємо за участь і до наступних зустрічей. See you next time. Bye-bye.